Вони не мають права на помилку і роблять все, щоб її не припуститися, адже на кону найважливіше – здоров'я та життя. Коли оформлявся на другу посаду, мені запропонували прийти в піротехніки. Не вистачало водіїв, формувався ще один розрахунок. І так, можна сказати, навіть в електричці запропонували. Я приїхав в головне управління, пройшов співбесіду і вже 17-й рік я на цій посаді. Це звичайні будні піротехніків. Коли дехто прямує на роботу, до офісу або ж тримає в руках мікрофон, вони працюють у полях. Зараз у буквальному сенсі цього слова. Полях, які проховують підступні привіти від російських військ. Дуже небезпечні боєприпаси, які ніхто з саперів в руки не бере. І завжди попереджуємо громадянських, попереджуємо трактористів, фермерів, щоб не підходили, не чіпали, не виносили. Ці небагатослівні чоловіки зізнаються, їм також знайоме почуття страху. Адже будь-який необережний рух поряд з таким металевим циліндром може обійтися аж надто дорого. Страх має присутствувати. Без страху, ну, це чоловік остається тоді чоловіком, коли він може пересилити свій страх. От це головне. Кожен чоловік боїться чогось. Ну, якщо ти зміг це перебороти, то значить все буде добре. Кожен хоче повернутися неушкодженим, тому поспішати не варіант, навіть якщо вдома чекають найрідніші. Супруга, мабуть, як і зараз переживає, звісно, ну, розуміє, що це наша робота, і якщо не ми, то хто другий? Можна сказати, я в неї не питаю, тому що вона знала, з ким пов'язує своє життя. Відноситься з розумінням, хвилюється, звичайно. Але перша ніколи не дзвонить, коли я на роботі, тому що я заборонив, щоб не відволікала. Чергове прочісування чергового поля і новий врожай боєприпасів від «Торнадо С». Українська земля приховує ще чимало таких сюрпризів, зізнаються піротехніки. А відтак потрібно працювати для того, щоб після перемоги земляки почувалися в безпеці. Олег Ендриксон, Максим Пономарьов. Цей день.